У світі з'явилася перша людина без статі. Щоб її називали воно, бажає 48-річний австралієць. Днями посадовці офіційно визнали Мей Велбі не чоловіком і не жінкою і видали йому паспорти з написом «без статі». 20 років тому Норі зробило операцію, стало жінкою, але потім припинило вживати гормонів. Тепер статі Мей Велбі не можуть визначити навіть лікарі.